Привіт, друзі! Ви завітали на канал «Сільська скарбничка», і сьогодні давайте поговоримо про курей, які мені дуже подобаються. Це амрокси. А перед тим, як переглянути відео, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео, також ставте лайк і не забудьте написати в коментарях, чи подобається вам ця порода кур, чи ні. Кури амрокс – це є порода м'ясо-яєчного напрямку, що крім високої продуктивності, привертає увагу ще й своїм декоративними якостями. Вона популярна в Америці, в Європі, а також в країнах СНД. Ці птахи підходять як для промислового птахівництва, так і для розведення в невеликих приватних господарствах. Порода курей амрокс створювалася в Німеччині на основі плімутроків. Лінію було зареєстровано в 1848 році, після чого вона швидко поширювалася на американському континенті. Європейці оцінили високопродуктивних курей тільки після закінчення Другої світової війни. Сьогодні курей амрокс можна зустріти на великих птахофермах і в приватних господарствах у різних країнах світу. Селекціонери використовують їх генетичний матеріал для створення нових різновидів кросів з високою продуктивністю. Представники цієї породної лінії відносяться до курей м'ясо-яєчного напрямку. Кури універсального використання привертають увагу фермерів ще й своєю нарядною зовнішністю і спокійним характером. Амрокс – великі кури. Це видно і на відео. Вага півня коливається в межах 4-4,5 кілограми. А несучки трішки менші – до 3,5 кілограм. Маса тіла досягає свого піку у віці 1,5 року. Кури цієї породи мають щільний важкий кістяк, масивне тіло з об'ємною задньою частиною, голова невелика з коротким зігнутим жовтим дзьобом, очі великі червоно-коричневого відтінку, гребінь листоподібний з яскраво-червоним забарвленням, сережки овальної форми середньої довжини червоного кольору, мочки довгі, гладенькі на дотик, колір червоний. Масивна шия середньої довжини з густим оперененням. Грудна клітка глибока і мускулиста. Лінія спини пряма, в області крижів трохи піднята. Поперек широкий, крила густо оперені, щільно прилягають до тіла. Хвіст у півня серповидний, розташований під кутом 45 градусів по відношенню до тулуба. Ноги оперені. Кігті на пальцях світлі. У особин жіночої статі широкий хвіст і коротший, ніж у самців. Шия самки трохи тонша, а забарвлення пера більш насичене. Відрізнити курку амрокс від півня можна і за величиною гребеня. У самців він крупніший. Щодо особливостей пір'яного забарвлення. На пір'ї цієї породи по черзі розташовані чорні і світлі смужки. Інтенсивність смуг залежить від статевої належності особин. У несучок забарвлення яскравіше за рахунок більшої ширини темних смуг. Курчата амрокс з'являються на світ покритими чорним пушком. Лише область живота у них освітлена. Курочок легко відрізнити від півників за світлими цяточками на голові. У дорослих особин пір'я злегка стовбурщиться. Щодо підстави для відбраковування. До розведення не допускаються особини з тонким кістяком, вузьким корпусом і спиною. А також птиці, що мають тонкий довгий дзьоб або маленькі очі. Пильну увагу приділяють забарвленню пір'я, відсутність темного обрамлення по краях пір'я, а також занадто вузькі або надмірно широкі темні смуги. Це теж небажані ознаки. Не допускається будь-який інший відтінок в забарвленні пір'яного покриву, крім білого і чорного. Для розведення підходять птиці без дефектів.
здорові і життєздатні, показують хорошу несучість. Щодо показників продуктивності, для породи універсального призначення показники яєчної продуктивності у амроксів досить високі. У перший рік життя птах несе 220 яєць. У наступні роки несучість знижується на 10-15%. Вага яйця наближена до 60 грам. Шкарлупа бежева і міцна. Амрокси швидко нарощують м'язову масу, що робить їх продуктивними для використання в м'ясному птахівництві. Вага статево зрілої курки становить 3,5 кг. Півні – крупніші. А карликові різновиди амроксів також користуються попитом. Мініатюрні несучки дають 130-140 яєць за рік масою 40 грам. Щодо переваг та недоліків породи. Кури породи амрокс добре адаптуються до різних кліматичних умов і відрізняються міцним імунітетом. Молодняк виживає в 97% випадків. Фермери відзначають, що ці птахи невибагливі до умов утримання і кормової бази. Вони охоче поїдають усе, що їм роздають. До інших переваг курей амрокс можна віднести спокійний характер. Курнику майже ніколи не виникають конфліктів. Птахи не проявляють агресії до людей і своїх побратимів. Висока яєчна продуктивність, швидке зростання і набір ваги. Курчата оперяються на кілька днів раніше, ніж представники інших порід. Завдяки забарвленню оперення легко визначити стать пташенят. Добре розвинений інстинкт насижування у курей. Для виведення курчат не знадобиться інкубатор. Тим, хто збирається зайнятися розведенням курей амрокс, варто дізнатися про їх недоліки. Досвідчені птахівники повідомляють, що при схрещуванні курей з молодими півнями серед курчат, що вилупилися, переважають особи чоловічої статі. У зв'язку з цим виникають труднощі із формуванням сім'ї. Другий недолік породи – ранній початок яйцекладки, наслідок чого у несучок розвиваються хвороби яйцепроводу. Не можна допускати, щоб курка почала нестися до досягнення 6-місячного віку. Для цього скорочують тривалість світлового дня до 11-12 годин. Щодо утримання птахів у приватному господарстві. Курей амрокс краще утримувати на підлозі, а не в клітках. Низький рівень фізичної активності негативно впливає на обмін речовин і несучість. Представники цієї породи не вимагають багато уваги, але все ж у них є декілька особливостей. Фермер повинен врахувати їх та облаштувати пташник. Щодо догляду за курми, то повинен бути вигульний дворик. Щоденні прогулянки зміцнюють імунітет і сприяють профілактиці рахіту. Облаштовуючи вигул, огорожу роблять невисокою, до 1.5 метра, так, як амрокси майже не літають. Навіс захистить птахів від дощу і палючого сонця. Вимоги до курника. На 1 метр квадратний площі припадає 5 курей. Повинні бути гнізда і сідала. Сідала встановлюють на висоті 40 см від підлоги. Температура взимку не повинна опускатися нижче плюс 14 градусів. Допустимий рівень вологості в приміщенні – 60%. Повинна бути суха і чиста підстилка, а також достатня кількість напувалок і годівниць. І ще не забувайте про хорошу вентиляцію. У пташнику важливо підтримувати чистоту, регулярно змінювати підстилку, дезінфекцію підлоги і стін – вапном і спеціальним розчином проводять 2-3 рази на рік. Це допоможе захистити пернатих від інфекційних захворювань і паразитів. Кури люблять купатися в пилу, тому для них пташнику встановлюють ємність, наповнену сумішу піску і деревного попелу. Щодо раціону птахів. Щодо досягнення високого рівня продуктивності, рекомендується годувати курей амрокс готовим комбікормом, що включає в себе усі необхідні поживні речовини та вітаміни.
Якщо ж такої можливості немає, потрібно постаратися зробити їх раціон різноманітним. У нього включають зерно, а це пшениця, овес, ячмінь. Зернові корми дають не тільки в сухому вигляді. З них готують вологі мішанки, пророщують і запарюють. Боби, кукурудзу, сочевицю і горох. Овочі, морква, картопля, кормовий буряк, гарбуз. Траву, кропиву, зелень, кульбабу, кріп, цибулю, бадиля городніх культур, відварну рибу без кісток, знежирений сир, кисле молоко. Джерелами мінеральних речовин служить крейда, черепашник, сіль, подрібнена шкарлупа з яєць, рибний жир. Корм роздають в один і той же час, тричі на добу. У денний час пропонують зелень і овочі, а вранці і ввечері – зерно. Під час інтенсивної яйцекладки раціон на сучок збагачують протеїном і кальцієм. Щодо розведення, то кури Амрокс – прекрасні квочки. Важливо облаштувати просторі та затишні гнізда. Оскільки ці птахи майже не літають, варто спорудити невеликі сходи або підставки, за допомогою яких квочки зможуть легко підніматися в гніздові ящики. Їх дно вистилають м'якою соломою для зручності та збереження тепла. Період висиджування яєць триває 21-23 дні. В цей час квочка виходить з гнізда тільки на годування. Важливо стежити, щоб птах підходив до годівниці. Після появи на світ курчат охоче піклується про них. Щодо рекомендацій по покупці для подальшого розведення курей. Фермерам-новачкам нелегко вибрати придатних для розведення птахів. На що звернути увагу при покупці? Загальний стан. Здорова птиця активна і рухлива. Добре стоїть на ногах. Млявість, сонливість, відсутність реакції на подразники – це ознаки втоми або хвороби. Стан пір'яного покриву. Птиця повинна бути чистою. Структура пір'я однорідна, без залисин. Огляньте клоаку. Якщо на ній присутні залишки посліду, можливо, птах страждає кишковим розладом. Шкіра. Купуючи курей, необхідно оцінити стан шкіряних покривів, розсунувши пір'я. Рани, почервоніння, сліди від укусів, ознаки зараження ектопаразитами, як і наявність самих комах. Очі і дзьоб. Вони повинні бути чистими, а погляд живим. Виділення з носових ходів, дихання через відкритий дзьоб – погані ознаки. Краще відмовитися від покупки пернатих. Лапи. Шкіра на кінцівках здорових птахів має однорідний колір. Грубі підняті лусочки говорять про зараження паразитичної хвороби курей. Пальці повинні бути рівними. Обов'язковий огляд пуповини у пташенят. Почервоніння, гнійні виділення, ознаки запалення. Такий молодняк купувати не варто. Ці рекомендації допоможуть фермеру купити здорових курей, але також важливо відповідні стандартам породи. Щодо відгуків про дану породу, то птахівники залишають тільки позитивні відгуки про породу курей Амрокс. Одні відзначають високий показник виводимості і виживання курчат з інкубаційних яєць. Люди задоволені цією породою, тому що птиця забезпечує сім'ю яйцями і м'ясом повною мірою, а частину продукції можна і продати. Інші птахівники зазначають, що навіть при спільному утриманні амроксів з представниками інших порід у курнику не виникає конфліктних ситуацій, що говорить на користь цих птахів. Деякі фермери звертають увагу на спад несучості курей у спекотний період і у сильні холоди. Отже, можна підвести підсумок і зробити висновок, що Амрокс – порода курей, яка зібрала так багато шанувальників
на різних континентах, заслуговує на увагу завдяки високій продуктивності і доброї вдачі, декоративності і невибагливості. На мою думку, це одна з кращих порід для розведення в домашньому господарстві, про що свідчать відгуки птахівників. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!